Неймовірна спека добряче вимучила закарпатців. Та з початком серпня в область прийшло похолодання. Регіоном пройшли грози, а шквалистий вітер навіть повалив дерева. Внаслідок сильних поривів відбулося падіння гілок дерев на вулиці Дворжика, а також Довженка. В першому випадку деревина впала на лінію електропередач, тож рятувальники, дочекавшись прибуття енергетиків, розкрижували деревину та усунули з місця її падіння. Щодо вулиці Довженка, то тут гілка дерева впала на доріжку для пішоходів, чим перешкоджала рух. Зокрема, підрозділами ДСНС було розкрижовано та усунено з місця падіння понад 3 кубічних метра деревини. Постраждалих внаслідок подій немає. Та жителям області варто знову запасатися водою та віялами, адже вже цього тижня на Закарпаття повертається спекотне літо. До нас надходить теплоповітряна маса із Балкан, а точніше із Середземного моря та Північної Африки. І температура повітря буде прогріватися вночі до 12-17, в день до 25-30 градусів тепла. І на наступному тижні ми очікуємо, що навіть буде ще тепліше. Температури повітря можуть сягати до 35. Опадів, як таких, багато не буде. Після переміщення фронтального розділу опади в регіоні припиняться. Дощу, ймовірно, не буде майже 10 днів. Температура повітря до 20-х чисел збережеться високою. Можуть бути температури, які можуть справді сягати на наступному тижні, не на цьому, тобто після 12 серпня, які можуть насправді сягати до 35-38 градусів тепла. Велика ймовірність того, що серпень також буде таким досить сухим і досить теплим, навіть гарячим, із спекою. Стійка літня погода протримається в регіоні щонайменше до 20-х чисел серпня.